Унікальна операція на Дніпропетровщині. У Дніпровському регіональному медцентрі родинного здоров'я вперше пересадили нирку від живого донора. Операцію проводили близько 30 фахівців. Більше про успішний порятунок розкаже Олена Мендалюк. Від моменту трансплантації минуло лише 3 дні, а їхні зустрічі ось так, в одній реанімаційній палаті, можна порахувати на пальцях однієї руки. Ольга, аби повернути доньку до повноцінного життя, віддала їй свою нирку. Коли вивели з наркозу, спитала, як Катя. А вийшло, що, в принципі, вона швидше мені з наркозу вийшла, ніж я. Вона вже була не з наркозу, а я ще була під наркозом. Новина про страшну хворобу, хронічна непрацездатність нирки приголомшила родину наприкінці минулого року. 15-річна дівчинка потрапила до лікарні Кривого Рогу із підозрою на коронавірус. Та вже у Дніпрі лікарі поставили остаточний діагноз і призначили дитині діаліз. Перші в нас рази вона довго лежала по діалізам, поки місяці очистились. Потім ми поменше по часу, вже часов 10, могли 8 лежати по діалізам. То тяжело лежати на спині, і от цей кровоток, поток йде по ній. То бувало б добре, і з діаліза виходила. А бувало, звісно, що були все-таки проблеми. Зразу вже врачі взагалі золоті. Спочатку і в лікарів, і у родини була надія, робота нирок відновиться. Але повторні аналізи давали один і той самий результат. Є, скажу, варіанти, що можна на діалізі всю життя знаходитися. Але якщо пересадка нирки, то це не повноцінне життя, вона ні до чого не прив'язана, не, говориться, а живе своїм повноцінним життям. То у нас не було з мужем ніяких сумнівів, що я, що муж, ми зразу сказали, що согласні. Фахівці одразу почали готувати дівчинку до пересадки нирки. На це, кажуть медики, пішло кілька тижнів. Нам потрібно було контролювати аналіз. Дуже велика проблема у таких пацієнтів, то їхня хронічна анемія і нестача еритроцитів у крові. Тобто вона отримала багато велику кількість препаратів для того, щоб ми могли зайти просто на оперативне втручання. Трансплантація проходила під контролем спеціалістів з Охмедиту. Було задіяно одразу 2 операційні. Працювало кілька команд, до 30 спеціалістів. Трансплантація тривала безперервно більше 7 годин. Це повинно було спрацювати так, як часовий механізм. І деякі періоди цієї операції, там відлік у нас йшов на хвилини. Тобто ми повинні були бути впевнені, що нирка, вона життєздатна, що ми її там не передержали, що ми її вчасно посадили, витримали. Дніпровський регіональний медцентр родинного здоров'я вже має досвід трансплантації кісткового мозку. Нирку ж пересаджували вперше. Ми вже готові для того, щоб робити наступну трансплантацію. Все для цього у нас є. І пацієнти, на жаль, в нашому регіоні теж є. На Катю тепер чекає коригувальна терапія та відновлення. Але дівчинка вже рахує дні, коли зможе повернутися додому у Кривий Ріг. Вона вже ми ще, правда, на операції сказала, що ми вже 16 апреля додому поїдемо. Я кажу, вже все сказав, мені каже Сергій Валерійович, 2-3 тижні. Я почитала, 16-го будемо їжджати, вона вже готова. Хоче закінчувати школу, хоче вчитись далі. Катя навчається в 9 класі, її мама радіє, сподівається, що попереду у доньки яскраве і повноцінне життя. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.